Тимчасово без тепла можуть залишитися 10 будинків, училища фізичної культури, два дошкільних навчальних заклади, один з яких – дитячий садок «Сонечко». Адміністрація закладу говорить, що до відключення центрального опалення підготувалися. Ми чули, що можуть відключити, але при бесіді ми спілкувалися з ТЕЦ і ще невідомо, будуть відключати чи ні. Якщо будуть, то ми попередимо всіх батьків і я думаю, що це буде недовго. Дітей ми будемо приймати, діти будуть вдягнені тепло, і в нас є у кожній групі обігрівачі. Я гадаю, що це не буде проблемою. Погранична громадянська та погранична Корабелів. Тут зараз проводяться підготовчі земельні роботи. Ця теплотраса на балансі підприємства «Миколаївська ТЕЦ». Зараз порив на громадянській намагаються усунути без перекриття теплопостачання. Наразі я вважаю, що по другому дефекту, той, що буде, скоріше всього, з відключенням, ремонтні роботи будуть близько 12 годин. Це зв'язано з тим, що треба відключитися, злити воду, заварити та потім заповнити мережу. А тут будемо робити все для того, щоб без відключення на перетині пограничної та громадянської будемо все робити, щоб відключення не було. Визначились із умовами, за якої погоди відключатимуть від теплопостачання. До того часу, поки вони не виконують земельні роботи, поки не будуть впевнені, що в них є всі матеріали. До того ж, завтра очікуємо плюсову температуру. І тільки за цих умов буде відключений теплоносій і будуть проводитись ремонтні роботи. Ознайомитися з повним списком адрес, які можуть відключити від теплопостачання, можна на сайті Миколаївської ТЕЦ. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.